вже стан реалізації цілі. Ми в проєкті рішення 14 в бюджеті було заплановано 750 тисяч на оздоровлення наших дітей. Враховуючи, що станом на сьогоднішній день зреалізовано за мінус 95 тисяч, от ми цей залишок, який знереалізований, ми його забираємо і кидаємо на вас. Іншу частину коштів? Іншу, за рахунок вільного залишку, який у нас лишився на першому. Прокоментуйте, будь ласка,